Ендокринологічне відділення Запорізької обласної клінічної лікарні розраховано на 30 ліжок. З урахуванням того, що зараз тут приймають тільки ургентних пацієнтів, станом на сьогоднішній ранок на стаціонарному лікуванні тут знаходиться 14 осіб, розповіла лікар-ендокринолог вищої категорії Олена Солов'юк. У Запорізькій області у нас 55 тисяч. У Запорізькій області у нас 55 тисяч пацієнтів із цукровим діабетом, 9 тисяч із них інсулінозалежні. Загалом ми йдемо у ті самі тенденції, як у цілому в світі. Після 45 років всі пацієнти повинні контролювати свої показники глюкози крові, а якщо вони входять до групи ризику, то регулярно перевірятися у свого сімейного лікаря, котрий направлятиме їх на дообстеження, які необхідні. На сьогодні пацієнти госпіталізуються до нашої лікарні від сімейного лікаря за електронним направленням. Ми зараз забезпечені інсуліном практично на 100% наше відділення. Це для первинної допомоги. А ті пацієнти, які отримують подовжену інсулінотерапію, вони приносять свій інсулін і тут його використовують. 19-річна Дар'я Драбунова знаходиться на стаціонарному лікуванні в ендокринологічному відділенні Запорізької обласної клінічної лікарні вже 2 тижні. Доставили її сюди у непритомному стані. До того вона цілий місяць погано почувалася, але не хотіла йти до поліклініки, побоювалася інфікування коронавірусом, розповідає дівчина. За її словами, першою реакцією на діагноз був шок і розпач. Але після спілкування з лікарями вона зрозуміла, що залишається звичайною людиною, котра просто тепер залежить від інсуліну. Так, інсулін дається безплатно. У мене є вже 2 місця, де я зможу його забрати. Він є різної якості і є різні способи введення його. Можна вводити його шприцем, а можна шприц-ручкою. Шприц-ручка зручніша. За неї небагато доплачуєш – 12 гривень, здається. Взагалі-то я дуже-дуже боюся крові та уколів. Звичайно, спочатку було страшно, а зараз вже звикла. Це абсолютно не боляче. Дар'я Драбунова навчається і працює. Каже, хвороба внесла свої корективи. Роботу, напевне, доведеться полишити. Та, можливо, і навчання брати академічну відпустку на рік, поки навчиться жити в новому режимі. Зараз головне – завершити стаціонарне лікування, каже Дар'я. На сьогодні у пацієнтки встановлена така система, яка проводить вимірювання показників щохвилини. У понеділок ми отримаємо графік і подивимось на показники глікемії. Що це нам дає? Часто бувають приховані гіпоглікемічні стани, які неможливо зареєструвати за допомогою звичайного профілю. Гіпоглікемічні стани у нічний час, гіпергликемії протягом дня. От за допомогою цієї системи ми отримаємо всі ці дані. Дар'ю Драбунову планують виписати цього понеділка. Нагадаємо, що в період пандемії коронавірусу люди з діагнозом цукровий діабет перебувають у групі ризику. Тож у разі, якщо у них діагностовано ковід, їм слід негайно звернутися по медичну допомогу. Герман Дубінін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.